Посушлива осінь, практично безсніжна та водночас холодна зима, затяжна весна, а тепер ще й вкрай дощове літо. Такі випробування витримають далеко не всі сорти озимини та ячменю. Щоб зрозуміти повну картину та чи буде таки на Донеччині врожай, розпитуємо директора Донецької державної сільськогосподарської дослідної станції. На сьогодні випало вже 4 місячні норми осадків. К чому це може привести? Во-первых, високорослі посіви зернових культур, їх вже уложило, і ті, які не положило з такими перевістими вітрами, воно їх таки положить. Утрудниться уборка, буде потеря врожаю приблизно до 30-40%. Проте у власних рослинах фахівці дослідної станції впевнені, а ще запевняють, робитимуть все можливе, щоб було якомога менше втрат. В полях вже подекуди стоїть вода, і це аж ніяк не на користь рослинам. Із-за обильних осадків не буде качества. Максимум, що ми можемо розполагати на третій клас, це той, який якраз потрібен для хлібопікарних цілей, але і той об'єм цього зерна буде дуже низький в цьому році. С подсолнечника кукурузы, те, которые поздние посевы, как раз люди угадали, всходы только появляются. Единственная проблема, что может быть, если вода стоит на поле, будет вымокание растений, растения просто задохнутся и погибнут. А ось колегам з Маріуполя не пощастило ще більше. Напередодні там на поля випав град розміром з лісовий горіх. Хотим, конечно, оптимистично верить, что урожай будет не хуже предыдущего сезона, а то и лучше. А погодные условия внесли небольшую лепту. В городе Мариуполе уже вторую неделю идут дожди сильные. Сельхозпроизводителям сложно выйти, в том числе и нашей компании, сложно выйти в поля поработать. Поэтому будем смотреть, будем видеть, верим в лучшее. Через негоду и техника не в змозі выйти в поля. Чому вкрай раді шкідники? И мы уже на сегодняшний день видим заражение колоса. Это довольно серьезная проблема, потому что она сказывается на качестве урожая. Влага в данной ситуации является лимитирующим фактором уже с тем, чтобы зайти в поле, поскольку вы сможете внести препарат только тогда, когда техника сможет туда зайти. Втім, якщо прогнози синоптиків справдяться і наступного тижня розпочнеться справжнє спекотне літо, аграрії зможуть зітхнути з полегшенням. Поки ж їм залишається чекати.